Я Микола Ігнатьєв, на даний час проживаю в Україні. От. І, ну як, живу, ну, добре. Я не скаржусь. Тому що, знаю, що життя прекрасне, не знаю, як це. Багато людей не розуміє, як це так може бути в такому становищі, да? Тобто, що ти радуєшся життю, як це. Я розповідаю те, що а, як? А, Просто коли любиш життя, то легше живеться. Тобто, я про це хотів донести, то що і є така. Я трохи хвилююсь. От. Потім, хотів розповісти про хворобу, як взагалі я про неї дізнався. Коли прийшло це, як до мозку дійшло, що щось не так. Да? Почну з цього. Це я пам'ятаю своє перше якесь таке, сприйняття цієї ситуації, коли мені було 4 роки. Тоді вперше я побував у Києві, все почалось з того, що ми прийшли до лікарні, скаржився, що дуже часто я падав. Нам пішли на аналізи, ми здали аналізи, сказали, у вас проблеми з печінкою. Микола, я перепрошую, до нас Да. під'єднався Патрик, тому давайте будемо Патрик? починати з Тоді перекладом. Патрик. Давайте тоді зупиняти, щоб я перекладав. Добрий день усім. Добре. Тоді я почну так, заново, щоб Патрик трохи зрозумів, що. So then we'll just start from the beginning in order for Patrick also to be on board together with us. Hi, Patrick. Hi, Patrick. Hello, everybody. Thank you. Так, добрий день усім. Дякую. Це було в 4 роки. Мені сказали, що у мене гепатит, і сказали навідатися до Києва у лікарню. So I was just telling a couple of words about my disease and how it went with myself. So I was 4 years old when I was diagnosed with hepatitis, and they told me that I need to go to a bigger city, to Kyiv. Я приїхав до Києва, і тоді я ще малий почув розмову мами та лікаря. So that's why I came to Kyiv, and at that moment of time I heard a discussion which was happening between my mom and a doctor. І доктор розповів, що з цього моменту ваше життя дуже зміниться, і буде нелегко. Але ви тримайтесь. Я коротко це так пам'ятаю. And I remember that really shortly, that the doctor said to my mom that your life is not going to be the same. You need to hold on, but it's going to be fine. You need to hold on. Your life is not going to be the same. Я тоді цього не зрозумів. Він щось розповідав про хворобу. Але на той час я вже зрозумів, що такий холод по тілу пішов тоді. So I did not entirely understand the disease at that moment of time when I was 4 years old, but at that moment I do recall that I felt myself a little bit like in a cold rush. Після цього я вибрав тільки єдиний шлях. Сильно підтримати маму, тому що я зрозумів, що щось погане сталося, і треба її підтримати. І я дуже підтримував. After that, immediately, I have decided that there is only one way for me to proceed. I understood that something bad happened and I need to support my mom. And that's what I did. I supported her. Після того, ми повернулися додому, і для мене нічого не змінилося в перший час. Тобто, все як було, з'їздили як приключення.
So immediately after that, we came back home and nothing has particularly changed for me, to be honest. It was just as an adventure for me, that kind of a visit. Мгм. Але згодом я став пити більше ліків, і були різні ліки, і там всякі для печінки і так далі. Тобто я оце все пам'ятаю. But then I remember that I started to intake more medicines, more drugs. There was some products for my liver. I just remember that. От. І дуже пам'ятається, коли мені було 7 років, це в першому класі. Я дуже багато бігав і пив, після цього боліли дуже ноги. І я пив дуже сильні обезболюючі. And also what I do remember, when I was 7 years old, that was my first grade in school, I was running a lot. And after that, I felt a lot of pain in my legs and I needed to intake rather powerful painkillers. От. Я потім з кожним я просто пам'ятаю по класам. Тобто, як от в школі класи були. І я пам'ятаю, в першому класі я бігав, от, а в другому вже просто ходив. Така була проблема. And I just remember how the situation was changing with grades. I remember that in the first grade, I was just running a lot, but in the second grade, I was just walking. В другому класі я перейшов у іншу школу, і було дуже важко, тому що багато однолітків мене висміювало. Вони говорили: попробуй дожени. I just remember that in the second grade, I changed and I switched the schools in which I was studying. And I remember that there was a lot of bullying happening from my classmates. They just told me, just try to catch me and run with me. От. Але потім я трохи, як сказати, вийшов до колективу, і мене прийняли таким, який я є. Ну, і кожен вже якось мене сприймав, нормально сприймав. От. І я добре вчився. But after that, with time, of course, I actually have become the part of the classmate society. At that moment of time, I started to learn well, to study well, and they have agreed to be with me the way I am. Так, таке питання. А Патріку слово треба ж теж дати буде? So maybe I'll just give a word to Patrick to say a couple of words. There is a question to you, Patrick, whether you would like to say a couple of words from your side. Sure. Yes. And I'll stop so that you can translate. Exactly. Depending on who speaks English. So just, first of all, thank you very much for having me on this meeting. And I hope to share with you all the gift of hope and words of how we are living with muscular dystrophy here in the United States. Що ж, спершу за все, дуже дякую за те, що запросили сьогодні бути на цій зустрічі з вами. Що я хочу зробити, це поділитися певним досвідом, як ми живемо в Сполучених Штатах з м'язевою дистрофією, і також поділитися надією, яка існує. Should I give a little background? Are we doing introductions or should I wait for my talk? I'm not sure how exactly it happens, Patrick, to be honest. Let me just clarify that with Микола. Микола, Патрік запитує, чи наразі він повинен виступити зі своєю презентацією, чи це ми просто представляємо кожен себе, як учасник? Як у мене йде по програмі, то він повинен розповісти про себе. Там про себе він розповідає. Просто Yeah, so Patrick, thanks a lot. Just according to agenda, you have right now the time just to talk about yourself and to give your talk and your presentation. Okay, great. So I have, if you want to let them know, I have some slides. We'll get those going. Так, отже, хлопці, у нас декілька слайдів є зараз. Патрік представить їх. 1 хвилину він розширить екран. Okay.
So we can translate as I go, yes? Exactly. Okay, great. So I live with limb-girdle muscular dystrophy. Отже, я проживаю з м'язовою дистрофією. I am 50 years old, Мені 50 років. and I use a power wheelchair full-time. Я використовую постійно стілець для пересування. Yeah, I'm also a music teacher. I'm married, and I have 2 boys. Я одружений, вчитель музики, і в мене є 2 дітей, 2 хлопчики. I have learned that we can overcome anything when we get together and we are stronger as one voice. Я зрозумів одну річ, що коли ми збираємося всі разом, ми можемо все побороти. І ми сильніші, коли наші голоси поєднані, коли ми всі представляємо один голос. So I live in the northeastern United States in New Hampshire. Я проживаю в Нью-Хемпширі, це північно-східна сторона Сполучених Штатів. For those of you familiar, it's about 4 hours north of New York City. Це на північ від Нью-Йорку, десь 4 години на автівці. And I have learned in my travels of life that as long as you never give up and you learn and grow from each thing, there's many great things you can do with your life while having muscular dystrophy. І знаєте, протягом свого життя я зрозумів декілька речей. Перше, це те, що коли ви ніколи не здаєтеся, і коли ви постійно навчаєтеся та зростаєте, ви можете досягнути багатьох речей. We still have in the United States problems with society's view of disabled people, not just muscular dystrophy, with people that have disabilities in general. So one of the things that we try to do over here as much as we can is educate society that disability is simply a difference. It's not something to be ashamed of. І знаєте, у нас все ще існує така проблема стигматизації в США людей, які мають певні інвалідизації. І тому ми намагаємося проводити певні освітні кампанії для того, щоб пояснити, що наявність таких проблем – це тільки відмінність, а не проблема. We still have a long way to go, but that's one of the missions that we do over here in the United States. We want to change the views of society so that society will fully help us integrate in jobs and in living and just pursuing our happiness like everybody else. В нас ще, безперечно, для того, щоб досягнути цю ціль, велика дорога попереду перед нами. Проте ми хочемо змінити погляди суспільства для того, щоб суспільство допомогло нам інтегруватися, працювати і просто підтримувати наше щасливе буття. To do this, I try to pick one thing each day, whether or not that's talking to somebody about my condition or helping others like I'm trying to do on this call. But I try to focus on one thing a day to balance my life and my life with disability to try to help others and have them understand that we're all the same inside. І тому для цього, щоб це досягнути, я обираю одну річ, яку я роблю щодня. Це такі дзвінки, як наразі ми з вами знаходимося, де я розповідаю та підтримую. А це можуть бути інші речі, коли я розповідаю про таку патологію. Проте я намагаюся балансувати своє життя з тим, щоб допомагати суспільству краще розуміти нас. I think it helps. It helps make my life better. It helps make other lives better. And the other thing that I try to do each and every day is stay as active as I can. If it's nice out, I try to get outside. Besides my regular work of teaching music, I do a lot of volunteer activities, and I just try to stay as active as possible, which helps manage the condition. І крім цих моментів, що я також намагаюся робити, це бути настільки активним, наскільки я можу. Якщо на вулиці гарна погода, я завжди намагаюся вийти на вулицю. Крім того, що я займаюся і виконую свої обов'язки як викладач музики, я також приймаю участь у великій кількості волонтерських заходів. І це те, що теж я активно роблю. You're looking now, this is my family. This is from a few months ago, and these are my boys, Tim and Ted. Tim is in the white shirt, and he's 8, and Ted is the other guy, and he's 6. Both of them are unaffected from any disease. І оце насправді фото, які були зроблені не так давно. Це фото місяць тому були зроблені. Це я зі своєю сім'єю. Ось на фото праворуч це мої 2 хлопчики, Тім та Тед. Тім 8 років, він в білій футболці, Тед праворуч від нього, йому 6. І вони не мають жодних патологій.
But again, hoping to share with you that anything is possible. And we'll talk about how I managed to learn how to talk to girls too. І знаєте, що я хотів продемонструвати, це те, що все насправді можливо. І про що ми також поговоримо, це те, як я навчився спілкуватися з дівчатами. So maybe in just reading this slide, this is the biggest thing. Most important is you have to love yourself, and you have to understand that you are worthy of respect of society. You are worthy of belonging. You are worthy of happiness, and you are worthy of love. І насправді, що варто зрозуміти і побачити, це не просто прочитати цей слайд. Потрібно любити себе. Потрібно розуміти, що ви гідні поваги, гідні гарного відношення, гідні щастя і гідні кохання. In the middle, it says, do not let society tell you how to live. Ось тут посередині на чорному фоні написано «Не дозволяйте суспільству розповідати, як вам жити». And then I have these different points coming off. Remember, you're in charge of your life, not muscular dystrophy. І ось тут є різні моменти, які стосуються кожної з частин цього вислову. Ось тут, наприклад, перше, пам'ятайте, що ви відповідаєте за своє життя, і ви ним керуєте, не м'язова дистрофія. You dictate or you help people understand what's normal, not everybody else. You have to do that and educate others. Ви повинні пояснювати іншим людям, що можна вважати нормою і що нормально. Не дозволяйте іншим вам це розповідати. Ви це робите. So we do this especially by trying to get out in public as much as possible, be seen, and you're going to change minds because people are going to start to see you as just a normal part of society and helping you blend in with the community. І насправді, як ми це робимо? Ми намагаємося бути якомога більш публічними, тому що як це можна досягнути? Вас будуть бачити і вас будуть сприймати як звичайну нормальну частину суспільства. So once you find your voice, you use your voice and you raise your voices together, and then we can make more change if we work as one group. І тоді, таким чином, ви маєте голос, яким ви можете донести свої потреби, і коли ви знайшли такий голос, ви використовуєте цей голос всі разом, об'єднуючись у групи. And I realize this takes an awful lot of time and it takes a lot of effort. So in the United States, we have started a group called the Patient Adult Advisory Committee. І я розумію, що така публічність, така діяльність, вона займає багато зусиль та часу. І саме тому ми заснували таку організацію, як Комітет Ради дорослих, які допомагають пацієнтам. We meet every other week on Zoom. This is a picture of everybody in the group, and we talk about how to help each other out socially and emotionally. We talk about trying to help get United States laws passed to make things a little bit easier for disabled individuals. And we also talk about work. We talk about career. We talk about relationships. Basically, just about everything. But we're a big support group. And we'd love to in the future work with you guys as well. І ось тут ви можете побачити на цьому фото учасників. Ми кожні 2 тижні збираємося на дзвінках в Zoom і обговорюємо неймовірну кількість речей. Ми говоримо про соціальні моменти, емоційні моменти, ділимося своїми емоціями, говоримо про те, як підтримати один одного, говоримо про роботу, про кар'єру, про взаємовідносини, про сім'ю, про те, як можна посилити та змінити законодавство в Сполучених Штатах. І найголовніше, ми просто підтримуємо один одного. І в майбутньому ми би були щасливі працювати із вами. It would also let everybody know that we do have a Discord channel, and we occasionally get together on there and do some video game competitions. І також, можливо, що вам буде корисно дізнатися, це те, що в нас є канал в Діскорді, де ми час від часу збираємося і змагаємося в комп'ютерних іграх. And it would be great to eventually have you guys join us on there and meet some more people that are living with Duchenne and Becker muscular dystrophy. І тому було б чудово, якби час від часу ви, наприклад, приєднувалися і до цього Discord-каналу і могли також побачити більше людей, які живуть з дистрофією Дюшенна та з іншими м'язовими дистрофіями. So I know my time is short, but again, when I was in high school growing up, to be social, I simply educated my friends and I told them
There are going to be places that I can get to and places that I can't, and to be included in activities. There were going to be multiple steps, and as far as talking to girls and stuff like that, it's hard for all of us when we're young. It doesn't really have too much to do with being disabled. It has more to do with, again, gaining courage and communicating effectively and just letting people know that muscular dystrophy is a part of your life, but it's not the biggest part of your life. You have all sorts of wonderful skills to offer and all sorts of talents, and you want people to know that first and foremost. And again, you can be an ambassador and educate other people that to be disabled doesn't necessarily mean you can't do things. You just do things in a different way. That was a lot. So let me know if I just went too fast. It's fine. It's fine, Патріксу. Отже, знаєте, що я хотів ще зазначити, знаю, я обмежений в часі, проте, коли я навчався в старшій школі, для того, щоб бути більш соціальним, я спілкувався зі своїми друзями, я пояснював їм про себе і казав, що, наприклад, в цих активностях я можу прийняти участь, у цих – ні. Я їм завжди це пояснював. Коли ми говоримо про спілкування з дівчатами, знаєте, це насправді не пов'язано з патологіями. Просто складно, це коли ми молоді, і це складно для нас усіх. Просто питання в тому, щоб набратися цієї відваги і почати з ними спілкуватися. Варто пояснювати всім своїм одноліткам і комунікувати, що так, м'язова дистрофія є у вашому житті, проте це не найбільша частина вашого життя. У вас є неймовірні таланти, неймовірні навички, якими ви хочете поділитися, про які ви хочете розповісти перш за все. І таким чином ви можете стати амбасадорами, послами інформації про м'язові дистрофії і пояснювати, що це просто не те, що не дозволяє вам щось робити, а це те, що дозволяє вам робити все, просто трохи інакше. So part of my last slide says, I'm not a hero. I do not want people to feel bad for me. I want the same thing as everybody in life wants: love, respect, acceptance, and success. І ось тут моє основне повідомлення, те, що я хочу, щоб ви всі запам'ятали і знали. Я хочу те саме все, що і інші в житті. Я не хочу, щоб мені співчували, я не герой. Я хочу мати в житті кохання, повагу, сприйняття та успіх. And my email address is over here on the right. And also this is a QR code that anyone can scan with their phone to get my email address. I'm happy to stay in touch with any and all of you and answer questions. And we can play with the Google Translate together. І знаєте, ось тут можна побачити мій емейл праворуч у верхній частині слайду, і також QR-код, який надасть можливість вам відсканувати і потрапити на мій емейл. І завжди можете до мене звернутися і написати стосовно будь-яких питань, і ми завжди можемо погратися з Google-перекладачем для того, щоб спілкуватися. And I'm happy to answer questions if you may have. And again, I want to thank you for inviting me on the talk, and I hope this was helpful to all of you to hear. І знаєте, я сподіваюся, що цей виступ був вам корисним. Я завжди радий буду відповісти на будь-які ваші питання, якщо вони у вас виникли. Будь ласка. Дякую, Патрік. Дуже інформативно, слайди інформативні. Це надихає мене. Дякую. Patrick, thanks a lot. Really informative slides. It just, your talk inspires me. Thank you. Thank you. Thank you. Це вам Sava, дякую. is everybody here in Ukraine, or do you know if is everybody kind of scattered around? Do you know where everybody is? I'm not sure about that, Patrick. As far as to my knowledge, everybody is from Ukraine. But they might be located in different countries. Патрік запитує, в яких країнах ви знаходитесь? Чи ви всі з України, чи, можливо, хтось зараз перебуває в інших країнах також? Я з України, а там інші Я з України теж. Я теж з України. Both from Ukraine. Yeah, if it didn't happen at the beginning of the call, do we have just like a couple minutes just for everybody to just say where their city is and how old they are? Sure, let's do that. Отже, що Патрік пропонує, це всім зазначити декілька слів про себе, як вас звати, з якого ви міста і скільки вам років. Я Микола Ігнатьєв, я з міста Кропивницького, Україна. Мені 18 років, в цьому 19 буде. So, my name is Mikola Ignatyev. I am from Kropivnitsk, Ukraine, and this year I'm going to turn 19. Excellent. Так, чудово.
А інші то теж там представтесь. Yes, and the others may introduce themselves as well. Мене звати Христич Іван, мені 11 років, я з України, з міста Кременчук, Полтавська область. So my name is Ivan Kristich. I'm 11 from Kremenchuk, that's Poltava region. I'm 11. So Patrick, may I just propose them to turn on mics and not to wait for you to call them out, because I see that Oh, they're yeah, waiting. no, yeah, definitely. Or you can call out in the order of your screen. Let's do that. Так. І Патрік що пропонує, що ви можете просто ввімкнути свої мікрофони і казати. Не потрібно чекати, що вас попросять або викличуть. Міша там, Елізаров, і ще хто там не сказав. Yes, Так, Міша, добрий somebody день. else. Мене звати Михайло. Я з міста Харків. Зараз знаходжусь в Америці, Річмонд. So, hi everybody, my name is Mikhailo. I'm originally from Kharkiv, Ukraine, but right now I'm located in Richmond, United States of America. Okay. Так, добре. А можна я скажу? Yeah, may I just say a couple of words? Sure. Так, безперечно. Я з міста Києва, який знаходиться в Україні. So, I'm from Kyiv, Ukraine, Excellent. Мені 11 років. and I'm 11 years old. Okay. Так, добре. Так, тоді там по програмі я вже должен тоді дорозказати про себе, а там вже інші. Тоді підуть теж про себе розкажуть. So, right now, Patrick, according to agenda, we are going to move on to Mykola's talk, and then we might also hear others afterwards. Great. Thank you so much. Так, дуже дякую. Так. Ну, я продовжу з того місця, де зупинився, про шкільні роки. От, і у 5 класі я перейшов на індивідуальне навчання. So I'm just going to continue from the place where I've stopped. When I was in the 5th grade, I had my individual teaching classes from that moment on. І це був важкий момент, тому що я був наполовину з учителями, наполовину з класом. І з цього виникали трохи недорозуміння. So it was a hard period of time for me because half of my time of education I got individual classes with teachers only, and then half of my time I was spending with classmates as well. So it led to some kind of misunderstandings. Із-за чого виникали недорозуміння з тими, хто був у класі, дітьми, і учителями. Я тут останусь. So, and that's why I had some issues with other kids in the class, and also I had issues with teachers as well. І були такі ситуації, коли мені вчитель говорив, що я порушую дисципліну, і говорив: вийди з класу, тому що ти заважаєш уроку, у тебе є свої вчителя. От, і це було дуже неприємно. And also such situations happened when the teachers during the class with other kids told me that I need to leave the class because I have my own personal teachers and I'm just taking the time of others. Але потім мені стало гірше, і я вже не змог приходити до школи, тому що мій клас був на 3-му поверсі. But then it got a little bit worse. I was unable to attend school because my class was located on the 3rd floor of the school. І я остався один вдома, і до мене приходили вчителя. І за цього я втратив спілкування з класом практично. And that's the reason why I have left the school and I got studied at home with teachers. Teachers were individually visiting me. And that was the reason why I lost my connection with my classmates. У мене був всього один друг, який поїхав до Києва, і я остався один.
I had one friend, but he left and he went to Kyiv, and I left alone once again. Тому останні декілька років я дуже мало з ким в реальному житті спілкувався, я тільки по інтернету. That's why during the last couple of years, I did not talk a lot with somebody in the real life. Physically, I was just communicating via the internet. От. Ну, я просто, як сказати, у школі роки за роками змінялись, і ну, нічого цікавого не происходило. Я тільки можу розповісти, як я ну, вже сів. Тобто я ходив, і як я сів. Yeah, and Шановні. years they've been changing, and nothing interesting exactly was happening from that moment on. I may just tell a little bit more how I switched to constantly sitting. Я сів із-за того, що у кісток є така штука, як хвороба, як тетрапороз, по-моєму, це кістки пусті внутрі. So the issue is the following. I'm not sure about the name of the disease. Tetraporosis, I think osteoporosis, so when the bones are hollow inside. Дякую, що поправив. І я спускався по лестниці спускався, і я впав і зламав собі ногу. And I was going down the stairs and I have fallen and I have broken my leg. І я в лікарні пробув 91 день. And I have spent 91 days at the hospital. Після цього дуже багато, ну, як було, як це, закам'янілость, ну, як це, забув, як називається. Скутість. Скутість, ну да, скутість всього. І після цього я дуже важко ще ходив, от. Але потім у 2018 році я зламав собі ще й руку. От. І місяць був у лікарні теж. But after that, after staying in the hospital, I had, yes, a lot of stiffness everywhere in my body, and it was really hard for me, but I was still walking. But then in 2018, I have broken my arm, and I have spent another month in a hospital. Це вже, скажімо так, поставило крапку на моєму як вже ходінні. Це все вже було. So that was the end of my walking. I did not walk from that point on. Але на той час і зараз я не здаюсь. І благодаря Маргариті, і у мене є надія на майбутнє. But I still do not give up. At that moment of time, and even now, I do not give up. Thanks to Margarita, I have hope, and I have hope for the future. Тому що я назву, принаймні, дві причини, чому я говорю велике дякую Маргариті. And I can say you at least two things why I thank Margarita that much. Це за те, що познайомив мене з Мішелем Тосеном, який мені подарував апарат дихання. First of all, because she got to know me to Michal Tusen, who has provided me with a breathing equipment. От. І те, що подарувала електронний візок. And also that he has provided me with electronic wheelchair. І багато, ну, куди мене до активностей приводить. And that's something which allows me to participate in a lot of activities. От. Тому їй велике дякую. So just thanks a lot to Margarita. Але де тільки хотів би, як таке бажання на майбутнє, це те, що у мене електронний візок трохи зламався, і хочеться дуже сильно поремонтувати, тому що до цього я не можу виїжджати на вулицю, і мені важко. I just have right now one dream, one wish for the future. My electronic wheelchair has broken a little bit. I cannot use it fully, and that's why I cannot get outside. So my wish is just to repair it in the nearest future. От. So yeah, that's it.
А так, я не здаюсь і, ну, я все довкола себе змінюю і стараюсь зробити краще, щоб легше жилось. So, but I still, despite all of that, I do not give up. I try to change everything around me, around myself for the better. And I try to influence all of that around me to make it better. Із останніх новинок це те, що в мене оцей мікрофон є. Я його купив на собственну пенсію. So, one of the great news, for example, is this microphone, which I have bought for my own pensions, for my own payments. So that's the latest update which I have. Ну, а так я ще, ну, у мене декілька хвилин зосталось. Можу розказати про свої, моральні на даний час, обставини. So we still have a couple of minutes left around the gender around my talk, and I may just provide you with some kind of moral dilemmas from my point of view or moral scenes. І я дуже на даний момент дуже мені допомагає в житті. Це спілкування з іншими людьми та музика. І це дві просто рятувальні штуки в моєму житті. So there are some things which help me a lot in my life. First of all, that's communication with other people. It helps a lot. And the second, that's music. That's a life-saving thing for me. Тому дякую, що пригласили мене на цю конференцію. Дуже, дуже приємно. So thanks once again for the invitation to this conference. It's a huge pleasure for me. Що я можу поділитися всім, що наболіло за ці роки. Тому що це нелегко. Also, I may share some things which are rather painful, which have accumulated during these years. І останнє, я хочу ще сказати, моя мрія, куди я хочу попасти, це от сюди. У мене на задньому плані є. And also, I have a dream. I want just to get in that place on the background of my webcam. There is an Eiffel Tower over there, so I would like just to get there. Тоді все, передаю слово Михайлу Єлізарову. Okay, that's it from my side, and I'll just give a floor to my colleague, Mykola Ignatyev. Так, добрий день. Як я представився, мене звати Михайло. So good afternoon, everybody. As I've already introduced myself, my name is Mykola. Я з міста Харкова. Зараз знаходжусь в Америці, місто Річмонд. So, as I've stated, I'm from Kharkiv, but right now, because of war, I'm located in Richmond in the United States of America. Я був учасником проєкту 1500 років життя в місті Кропивницький. So, I was participant of the program which is called 1500 Years of Life in Kropivnitsk City. І в цьому проєкті мені подарував Мішель Тусен дихальний апарат. And Michel Toussaint, he has provided me with the breathing equipment in the framework of this project. Який мені допомагає краще спати та краще дихати. And it helps me to breathe better and to sleep better. Так, зараз я трохи хвилююсь, не знаю, що розповідати. Yeah, just sorry, I'm a little bit nervous. I don't know what to tell about. Ну і що я можу розказати, це я можу розказати про себе. Як я зараз живу, і що я роблю, коли мені самотньо. So what I may tell you about is how I live and what I do when I feel a little bit lonely. Я дуже люблю грати в різні ігри, та також люблю створювати 3D-моделі в комп'ютері.
And what I really like is to play some games and also to do the 3D modeling, to create some kind of 3D modules on the laptop, on the PC. Зараз я люблю грати дуже в ігру Майнкрафт. Також люблю грати в сюжетні ігри. Also, what I like to do, I like to play Minecraft and I like to play storyline games. Зараз я ніде не навчаюсь, так як в американській школі нема умов для мого навчання. Right now, I'm not studying in any institutions because there are no conditions in the American schools for me. Зараз, в якій школі я знаходжусь, вона має найнижчий рейтинг в Америці. Так що я не можу туди поки що їздити в школу. The nearest school to my place has the lowest score according to the rating in the United States of America, and I cannot visit it because of the conditions. So I still do not have an opportunity to study in school at this moment of time. Зараз, в якій школі я числюсь, там діти інколи приймають траву, та іноді буває таке, що дітей перестрільці застрілюють, які дорослі діти. So there are some rather awful conditions in the school which is nearest to my place because there are some shootings which have happened previously, and also sometimes they smoke weed, so it's not the best place. Зараз туди ходить моя сестра, та вона розказувала, як вона бачила дівчинок, які курили траву в туалеті. Right now, my sister is visiting this school, and she told me and she discussed with me how she saw the girls were smoking weed in the toilets. Так що зараз, де я живу, на якій вулиці живу, я не можу ходити в нормальну школу, так як школи тут прив'язані до районів. And in the place where I live, because of all of that, I cannot visit my school, and I cannot visit other schools as well because they are actually tightened according to the region. So I cannot go into the other school because of the region where I'm living. Ще я хотів розказати про свою школу в Україні. В Україні я I would like to tell about навчався my school in Ukraine. Yes. в Україні я навчався і ходив до школи до 5 класу. In Ukraine, I was studying starting from the 1st grade up to the 5th grade. І після 5 до 9 класу я навчався дистанційно. And from the 5th to 9th class, I was studying remotely. В першому класі, коли в мене вже була дистрофія Дюшенна, коли її діагностували, я ходив в школу і не відчував нічого особливого. Лише падав більше, ніж другі діти. In the 1st grade, when I was already diagnosed with Duchenne dystrophy, I did not feel anything special. I was just falling much more than other kids. Я в 7 років ще не знав, що в мене дистрофія Дюшенна, тому в мене батьки та вчителя дуже підтримували. Я навіть на фізкультурі дуже добре робив упражнення. Actually, at 7 years old, I did not know that I have Duchenne dystrophy, but teachers and everybody else were supporting me a lot. Even during the physical activity classes, I was doing really well with all the exercises. Мене дуже поважала вчителька фізкультури та дуже підтримувала. Я, мабуть, був одним із кращих в фізкультурі в 7 класі. So
my physical activity teacher, she was supporting me a lot and she was admiring and respecting me. And honestly, I was one of the best in my class in terms of the physical activity classes. Ну, потім в другий, третій клас, мабуть, було все так же. Then the Після- second and third classes, they were pretty much the same. А після третього класу вже почав ходити набагато складніше. Я дуже не любив ходити по сходам. But then after the third class, it was hard for me to walk and I hated walking the stairs. Навіть пам'ятаю історію, коли ходив в школу, я був в літньому таборі. І мені один хлопчик казав, типу, чому ти так повільно ходиш, і ти ходиш як зомбі. Мені тоді це було дуже сумно, прикро. So what I remember and what I recall, I was in a summer camp and there was another guy who told me, that was a summer camp, and during that summer camp, the other guy told me, why are you walking the stairs so slow? You are just walking like a zombie. And it was not really a pleasant feeling for me to hear that. Потім так сталося, що в 5 класі, коли я підіймався по сходам, старшокласники підійшли до мене. Це я йшов на урок, і я не міг встати. І замість того, щоб допомогти мені, вони почали сміятись та знімати в мене на телефон. And then in the 5th class, it was hard for me to climb the stairs and to get to my class. And the older guys, they came to me and they did not help me, but they started to laugh and started to film me on their smartphones. І після цього моменту я дуже боявся ходити в школу. And after this episode, I was afraid to go to school. І коли закінчився рік 5 класу, я вже не ходив в школу, а сидів дистанційно навчався. And then after the 5th class ended, I was not visiting school anymore. I was studying remotely. І коли я не ходив в школу, я займався комп'ютерним програмуванням. Але довго я туди ходити не міг, так як там були сходи. While not visiting the school, I was able to attend some coding programming classes, but I was unable to visit it for a long period of time because there were some stairs in the building where the classes were. Після я навчався дистанційно, але вчителя приходили до мене раз в неділю, а іноді забували прийти 2 неділі, а то і місяць. After that, I was studying remotely, but teachers have forgotten to visit me for a week, for 2 weeks, and sometimes even for a month. They were not visiting me. На той час я дуже хотів навчатись, я завжди робив завдання, як вони просили. I really wanted to study, and I did all the homework as they've asked me to do. Але з часом мені перестало подобатись вчитись, так як не було обратної зв'язі, як це? But with time, I did not want to study anymore because I did not get any feedback. Тому в мене пропало бажання навчатись. So because of all of that reasons, my wish to study, it has disappeared. Зараз я хочу знайти школу, де мене поважали та мали обратну підтримку. Right now, my wish and my dream is to find a school where I would be supported and where the feedback would be to what I do. Ну, так як мені 16 років, я не знаю, де навчатись, так як я вже скоро закінчу школу.
While I'm turning 16, I don't know whether actually I need to study and where to study because I should end school in the nearest period of time. Зараз я люблю дуже гуляти та гратися зі своєю собакою ще. I really like to go for a walk and also I like to play with my dog. Я дуже радію своєму життю та не сумую, так як у мене дуже добрі батьки та родичі. I love my life and I do not get bored because I have really nice relatives and I have really nice parents. Так, Міш, таке так. питання. А які у тебе плани на майбутнє? Тобто, ну, після школи, от школа закінчиться, щось є там, може, якісь плани? Misha, Ну, just a question for you. What kind of plans do you have for the future? The school, you're going to graduate from school. What's next? Ну, у мене в планах, щоб в мене було самостійне життя, я міг сам себе обезпечувати, так сказати. So I have a plans. I want to have my separate life and I want to be able to finance myself. І хочу дуже допомагати фінансово та морально мамі та сестрі. I also want to support my sister and my mom financially and morally. В моїх планах знайти дуже високооплачувану роботу, яка мені би подобалась. I really want, and my plan is to find a really high paid job. So a job with a high salary, which I would like. І як до того казав Патрік, знайти, мабуть, свою любов та сім'ю. And also, exactly as Patrick mentioned, I want to find my life and my family. Ну, це дуже довгі плани, так що я поки що думаю. But that's like really long plans ahead of me, a long road ahead of me. So I'm just thinking at this moment of time. Також я коли жив в Україні, в мене був бізнес маленький, де я займався, ну не тільки у мене, був ще хлопчик теж з таким діагнозом Максим. І ми з ним робили чай добра. And also, when I was in Ukraine, I had a kind of a small business. There was another guy called Maxim, and together with Max, we were creating a tea. We were making tea packs. We called it the tea packs of good things. І мамині друзі, колеги, зробили дуже чудовий дизайн. Там зображен кролик Тотаро з аніме. And actually, my friends of my mother from her work, they made a really nice design of the logo of the packaging for us. There was a bunny from one of the anime, the Totoro bunny. І зараз у нас є сторінка, але зараз чай не продаю, так як тут поставщиків я ще не знайшов. So we have a really nice web page, but right now I'm not selling tea because I did not find any distributors of the tea here and any customers. Але ми тут знайшли українські ком'юніті в Америці, та я їм розказав про свій чай, і вони дуже хотіли його заказати. І в мене із цього з'явилось бажання це створити в Америці. But we have found a Ukrainian community here in United States of America, and I told them about the tea, which I create, which I do, and they wanted to buy it, and they wanted to procure some tea from me, and that's why I had a wish, and I had motivation to do this business once again in the United States of America. Так, в мене ще є 4 хвилини. Я можу розказати, як я ставлюсь до його діагнозу і як він на мене впливає. What I would like also to tell during the next couple of minutes is how
my attitude to my diagnosis changes and how my diagnosis influences me. Ходити так. Я хотів розказати, чому я перестав ходити і коли це сталося. Це сталося, мабуть, в прошлому році, коли почалася масштабна війна. I would like to tell you why I stopped walking. I stopped walking probably last year when the war started. Я впав, це взагалі сталося до того, як почалась війна. Я впав на ногу, та я не зміг більше ходити. It happened even before the war. I have fallen and I was unable to walk after that fall. Я ще коли впав, міг ходити, але це тривало недовго. Я міг ще ходити 2-3 неділі, а потім перестав ходити. After my fall, I was walking for 2-3 weeks and then I've stopped. I was unable to walk anymore. Так я просидів вдома 1 місяць, і потім почалася масштабна війна України з Росією. I was staying home for 1 month and then the full-scale invasion of Russia started. І коли це почалося, я спав, мабуть, до 11, а батьки проснулись 4 ранку та почали збиратись. Потім, коли я вже проснувся, вони кажуть, що почалася війна, і ми тоді поїхали до мого друга жити в дім. So when it started, I think I was sleeping until the 10 in the morning, but my parents, they have waken up at 4 in the morning and they have started to collect all the things to pack the luggage. And when I woke up, they told me that the war started and we need to go to my friend to live with him in Lviv. Другу, якщо я поправлю, друг мій не в Києві жив, Львіві, він жив так, в Харкові жив, але там був дім та підвал, де можна було сховатись. Sorry, I misunderstood that. The friend was not in Lviv, he was in Kharkiv, but there was a basement, a shelter where we may stay, where we may hide. Це коли ми прожили друга, це ми потім вже поїхали в сторону другого городу. Не городу, а страни. But then after we lived in Kharkiv for a bit, we started to move to get to another country. І наш шлях почався з першого міста, де ми опинилися, це Дніпропетровськ. And our Dnipro. journey has started with the first city which we visited, it was Dnipro. Потім ми їхали і опинилися в місті Вінниці. Then we were driving and we got to Vinnytsia. І потім, після Вінниці, ми поїхали в Молдову. And then after Vinnytsia, we got to Moldova. Я трохи хочу. Дякую, Міша, за історію. Але у нас Так. трохи час. Так. Зараз у нас Ярослав Заруцький. Є тут веб-камеру, якщо можна. Ярослав, включи. Yeah, Так. sorry, Misha, for interrupting. I just need to go on with the agenda. We also have Yaroslav who is waiting for his talk. Yes, Yaroslav, please. Добре. Okay, good. Чи видно презентацію? Could you see my presentation? Так. видно. Так. Yes, we do. Тільки там представся, може, трохи спочатку. Маю крила.
Мене звуть Ярослав Заруцький. So my name is Ярослав Заруцький. Мені 17 років. 28 квітня мені виповниться 18 років. Я вступаю в доросле життя і оцінюю шлях мого дитинства. So I'm 17. On the 28th of April, I'm going to turn 18. I get into my adult life and I would like to evaluate the journey of my childhood. Я проживаю у Варшаві, де створено комфортні умови для всіх людей, зокрема для людей з обмеженими можливостями. Завдяки тому, що створені умови для безбар'єрного пересування по місту, я можу користуватись транспортом, відвідувати історичні пам'ятки, музеї, парки та будь-які інші місця Варшави. So I live in Warsaw, where we have all the comfortable conditions for all different kind of people, also for people with limited capabilities. But thanks to that, there are the needed conditions for me to travel, despite all the barriers, for me to visit different kind of places, to use the public transport, to visit the historical places, museums, parks, and any kind of places in Warsaw. Я маю можливість проходити реабілітацію в ліцеї, фундації Авалон, вдома. Щотижня відвідую басейн Варшавського медичного університету. I have an opportunity to get through my rehabilitation in my lyceum, and thanks to the foundation of Avalon at home. And also on a weekly basis, I visit the swimming pool of the Warsaw Medical University. Вже третій рік я успішно навчаюсь в 65-му загальноосвітньому ліцеї з відділами інтеграційними імені генерала Юзефа Бема в Варшаві на відділенні основи архітектури з рисунком і комп'ютерна графіка. Мені подобається навчатись. Кожен предмет відкриває вікно у світ. So it's my third year as I successfully study in the General Lyceum with integrity is named after Joseph Bem, General Joseph Bem in Warsaw. And I study on the direction of architecture and computer graphics. And I really like to study. Each new lesson gives me a new window into the world. Свій вільний час намагаюся використовувати з користю. Захоплююсь програмуванням, монтажем і малюванням. So my free time, I try to have a beneficial usage of it. I really like coding, I like video editing, and also painting. Мрію стати програмістом. Закінчив курси фронтенд девелопмент і блогінг плюс відеомонтаж в благодійній школі «Розумне майбутнє» Remain School. I actually dream to become a programmist, also an IT specialist. I have finalized my courses of front-end development, of blogging and video editing in the volunteering school, which is called Smart Future, which is the part of the main school. Тут зображені мої дипломи. So you are able to see my diplomas in this slide. Обкладинка Фейсбук-сторінки «Благодійна школа «Розумне майбутнє» виконана мною. So this is the picture which I have created, which is used on the Facebook page of the school Smart Future, and I have created it. Тут не бачу. Малювати я почав ще в дитячому садочку. Спочатку я малював гуашю, а пізніше в школі. Почав писати картини олією на полотні. So I started to draw when I was still in the kindergarten. First of all, I was using gouache, but then in school I started to use the oil painting and I started to paint with oil. Першою картиною була сова, символ мудрості і знань. Я люблю подорожувати. І цікавлюся шедеврами світової архітектури та зображую їх на полотні. My first drawing which I have created was actually an owl. So that's a symbol of being wisdom and of knowledge.
I really like to travel, and I'm highly interested in different architecture, site viewing scenes, and historical places, and I try to draw them. You may see one of the drawings over there. Зараз у мене в руках перша картина сова. Right now in my hands, I have the oval, the first drawing which I have created. That's the first painting which I have created. Маю картини із зображенням архітектури України, Андріївський узвіз, Великобританії, Тауерський міст та Біг Бен, Франції, Ейфелева вежа, Італії, Пізанська вежа, Польщі, замок короля у Варшаві, Маріатський костел та Барбакан у Кракові та інші. I have a lot of paintings with different architecture places. For example, as Andriivsky Descent in Ukraine, in the United Kingdom, we have the Tower Bridge and Big Ben, in France, the Eiffel Tower, the Leaning Tower of Pisa in Italy, in Poland, also the Castle of King, and also a couple of others in Krakow, like Barbakan and so on. У 2018 році відбулася моя перша професійна виставка під гаслом «На честь літати один» галерея Єлизаветград у місті Кропивницький. У 2020 році друга виставка галереї Гамма у Києві. На виставці була представлена картина «Маю крила», яка зображена на альбомах-призах для переможців у всеукраїнському конкурсі «Щаслива дитина, квітуча Україна». In 2018, there was my first professional exhibition, which was happening with the following motto: "Learn how to fly alone," in the Gallery Elizabeth in Kropivnitsky city. In 2020, there was my second exhibition in gallery, which is called Gamma in Kiev. And on that exhibition, you were able to see Have Wings picture or drawing, which was used as the prizes for those who win in the all-Ukrainian competition called Happy Child Bloom in Ukraine. Альбом-приз для переможців у всеукраїнському конкурсі «Щаслива дитина, квітуча Україна». Картина на альбомі виконана мною. So that's the prize which was delivered to everybody who won in the Happy Child Bloom in Ukraine competition, and this picture is the one which I have created and which I draw. Зараз я в руках тримаю цю картину. Also in my hands you see this picture right now, which I have drawn, which I have painted. Усі мої картини знаходились у Гореничах за 5 кілометрів від Києва, далеко від Ірпеня, Бучі та Гостомеля. Коли моя Україна 24 лютого 2022 року зазнала нападу варварської Росії, я дуже переживав, що мої картини не зможуть вціліти. So all of my paintings, they were stored in a city called Horenichy. It is 5 kilometers away from Kiev. It's not far from Irpin, Bucha, Hostomel. And when Ukraine has experienced the full-scale invasion of Russia, I was really worried that my paintings are not going to get through it and are not going to be preserved. Недалеко від будинку були танкові бої, підірвано міст, що з'єднує Гореничі з Києвом. Згоріла заправка, склади та будівлі. На фотографії зображений цей міст. У березні моя бабуся та сестра з великими труднощами врятували мої картини та привезли їх до Варшави. So not far from my place where I was living and where the paintings were stored, there were a lot of tanks, there were explosions. The bridge was actually ruined, the bridge which connected Horenichy and Kiev. You may see this bridge on the photo over here. There were a lot of factory explosions. And still in March, my grandma and my sister, with huge barriers and with huge issues, were able to save my paintings and to deliver them to Warsaw. Навчись літати один. Картина. Learn how to fly alone. So that's my painting. Зараз в руках тримаю картину «Навчись літати один». I have this painting in my hand. Символ першої виставки. That's actually the symbol of the first exhibition which we had. Дельфіни. Dolphins. Погляд. View or vision.
Мудрість. wisdom, Андріївський узвіз. Andriivsky descent, Тауерський міст. Tower Bridge, Ейфелева вежа. Eiffel Tower, Пізанська вежа. Leaning Tower of Pisa, Замок короля в Варшаві. King's Castle in Warsaw. Зараз в руках тримаю цю картину. Actually, in my hands, I hold this painting at this moment of time. Моряцький костел у Кракові. Marecki Church in Krakow. Зараз в руках тримаю теж картину I Кракові. also have this cathedral in my hands, picture of it. Барбакан у Кракові. Barbican in Krakow. Зараз цю картину тримаю в руках. I have this painting in my hands at this moment of time. Замок Корвінів, Румунія. Corvinov Castle in Romania. Нема назви. Not named. Вважаємо, що тому може бути Венеція. Maybe a Venice. We may call it like that. Місто майбутнього. The city of the future. Це картина, яка залишилася в Гореничах і врятувала будинок. That's actually a painting which saved our place in Horenichi and it stayed in Horenichi. Символ перемоги. That's a symbol of victory for me. Сніданок. Breakfast. У мене є найзаповітніша мрія отримати ліки, які використовуються в Америці, Ізраїлі та інших країнах для лікування. Екзондіс 51. Ліки зміцнять моє здоров'я, дадуть можливість створити, використовувати свої знання та вміння для втілення у життя амбітних планів, розвитку і покращення світу. Маю надію, що моя мрія здійсниться в найближчий час. My biggest dream is to get the medicine which are used in United States of America, in Israel, and in other countries to get the treatment. It is called Exondys 51. Those medicines are going to reinforce and to strengthen my health, and they're going to give me an opportunity to create and to use my knowledge and my skills to develop and to implement into my life my ambitious plans to develop myself and to improve the world. I really have hope that this dream is going to come true in the nearest period of time. Моїм кредо стали слова української поетеси Ліни Костенко «Крила». А й правда, крилатим ґрунту не треба. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. My motto throughout my whole life is the words which were written by Ukrainian poet Lina Kostenko in her poem, which is called Wings. I'm going to interpret the poem. That's true. The wings, those who have wings, they do not search for earth. And that's the truth of the bird. But what about humans? Humans, they live on earth. They do not fly, but they still do have wings. Дякую за увагу. Thanks for your attention. Вибачте. Дякую, Ярослав, дуже гарні картини. Дуже сподобалось.
Thanks А, a lot yourself. Great paintings. Thanks. От. Ну, у нас ще залишився час на питання-відповіді. От. Отакі справи. Можемо щас... We still have some time for Q&A session, for questions and answers. So we still have some time. Просто хто у кого що спрашувати буде, то це цікаво, звісно. Maybe any kind of questions. Whenever anybody has any kind of questions, please feel free. Ну, я можу зараз коротко про апарати розказати, які штуки. Може, і питання по апарату є у кого. So I Yeah. may just share, for example, the information about my breathing device. Maybe any kind of some of you maybe have any kind of questions. Feel free. Ну, я тоді розкажу, чим мені він Микола, я допомагає. вибачаюсь, Патрік хотів задати А. питання. Позадаємо. Sorry, Patrick wanted to ask a question, Добре. or maybe Orest wanted to say something. Орест, ви хотіли щось сказати, так? Так, я хотів щось сказати. То тоді зараз Патрік, а потім Рест тоді. Patrick, did you want to say something, or should we allow Orest to say? No, everybody else. I'd love to hear from everybody else. This has been great, beautiful paintings, and it's great to hear everybody's positive spirit. Неймовірно чути всі позитивні речі від вас усіх, неймовірні картини. Просто хочу почути більше від кожного із вас, тому радий буду почути вас усіх. Орест, будь ласка. Я хотів сказати, що я хочу порекомендувати як його звати? Онлайн-школу. Онлайн-школу Оптиму для Михайла. I just wanted to share that there is an online school called Optima, and I want to recommend it to Misha. Міша Єлізаров. Yes, Ну, to Misha Єлізаров. може Так, Міша так, тоді чую. заінтересується. Дякую за рекомендацію. А можна в чат написати? Yes, Oh. you may just write it down into the chat. Thank you. Добре, Thank you. зараз напишу. Yeah, I'm just going to share the information. От, тоді, ну, продовжу про апарат, тоді його користь. Добре? So let me just say a couple of words about this device, why it is useful for me. Maybe it's useful for others as well. Ну, значить, я використовую кожну ніч з того моменту, як мені подарував його Мішель Тусен. So I use this device every night, starting from the moment when Michel Toussaint provided me with this device. Які великі плюси від апарату? Те, що коли я хворію, це коли простуда, насморк, кашель, ці всі ефекти. So what are the main advantages of this device? The main advantages are when, for example, I get a cold, I catch a cold, I cough, I sneeze, it helps. Це те, що дуже швидко проходить насморк, кашель дуже рідко з'являється, тому що апарат, коли ти спиш, підтримує легені. Від цього це все швидше проходить. This device helps a lot because, like sneezing, it stops and I do not cough a lot because this device during night supports my lungs and the functioning of my lungs, and that's why all of that just ends really quickly, all of those symptoms. Так що я дуже сильно рекомендую у тих, у кого є апарат, але він не користується і ним кожен день, коли є відчуття, що ви захворюєте, використовуйте апарат, це дуже допомагає. And that's why I recommend everybody who has the device but does not use it on everyday basis, just use it whenever you feel like you are catching a cold or you are getting sick. It helps a lot. А плюс, один із плюсів говорив Мішель Тусен, що ви не будете просипатися від невідомого відчуття страху. Це коли ти спиш, на секунду задихаєшся.
Also, what Michelle Toussaint told me, and what is true, that you're not going to wake up during the night with the feeling of fear because you're getting suffocated. Тому дуже рекомендую апарат. Але є мінус в тому, що трохи я досі за 1,5 роки не звик до маски. От. Маска трохи іноді заважає засинати. But still, there are some drawbacks. It's been a year and a half while I'm using the device, and still I'm not getting used to the mask. The mask is a barrier for me to get asleep quickly. Але я скажімо так, в довічній боротьбі з собою, щоб продовжувати спати, тому що без цього і дуже страшно стану є. Yes, so, but I'm still fighting with myself to use this mask every night because it's really scary without it to sleep. Так, все, далі тоді питання там, що там, у кого ще є? Yes, maybe any kind of other questions. Maybe somebody wants to say something. Just feel free. Could I ask a quick question to Patrick? Швидке питання Патріку. Sure. Так, безперечно. Well, first, thank you all very much for your really inspirational speeches and presentations. And I wanted to quickly ask Patrick, you mentioned your patient adult advisory committee, which meets on Zoom every other week and sometimes plays computer games together too, if I remember. Yes. I wondered do you find that being connected with other people who live with muscular dystrophy is very helpful, and what advice would you give to Ukrainians with Duchenne who have found themselves uprooted from their communities and parachuted into new cities around the world? How do they stay in touch? Отже, дуже дякую за ваші надихаючі презентації. В мене питання до Патріка. Він зазначав про асоціацію пацієнтів, які разом зустрічаються, наприклад, кожні 2 тижні в Zoom і разом грають в комп'ютерні ігри. І в мене питання до Патріка, наскільки це допомагає бути на зв'язку з іншими людьми, і яку пораду Патрік може дати українцям з синдромом Дюшена, як залишатися на зв'язку, коли в такій ситуації, як наразі в Україні, ми всі розміщені в різних містах України. І не тільки України, поза її межами. Sorry, I was first saying it's extremely helpful to stay in touch, just like you are all doing here, with sharing tips and tricks and things that will help you live life to the fullest. So first, it is important to try to do that. Це дійсно дуже допомагає залишатися на зв'язку. Так, як ви це ось зараз, наразі робите, ви ділитеся своїми основними якимись речами, які просто допомагають вам в щоденному житті. Це дуже корисно. And as long as, again, I know it's difficult with the situation, if not impossible in the country. I don't want to even pretend to understand what everybody is going through. But even meetings like this lets everybody know that you're still not alone, and you can try to communicate and talk when it's possible, so that you can try to, again, spread things to help each other. If you can try to do it on a somewhat regular basis, that's helpful as well. І я розумію, що це складно в такій ситуації, як наразі в Україні. Навіть не спробую уявляти або зробити вигляд, що я розумію, як це. Ні, не розумію. Проте такі зустрічі, такі дзвінки, вони дуже допомагають, і, можливо, варто спробувати на більш регулярній основі їх проводити, для того, щоб було відчуття, що ви не одні, ви не наодинці, а ви всі разом, і можете допомагати та підтримувати один одного. Yeah, thank you. I've noticed just on this call, advice and tips and support already flying around, so it's great to see. Так, дійсно, дуже дякую. Я вже помітив, що ось певні поради, певні ідеї є, і обмін цими ідеями і порадами відбувається на цьому дзвінку, тому це чудово, що це відбувається. Так, є ще якісь питання? Чи що Okay. там? Good. Any kind of questions? Yeah. How should we proceed? Напевно, немає. Тоді я візьму на себе трохи ініціативу. Так у нас осталось вже 5 хвилин, то я
скажу всім дякую. Дякую Патріку за презентацію. Дякую Ярославу за картини і за гарну розповідь про себе. Дякую Маргариті за організування такої зустрічі. Потім, я думаю, Патрік, можете, я не знаю, якщо так, кудись скинути посилання на Discord, мене це цікавило. Yeah, so we still have like a couple of minutes left, but I'm going to take the initiative and the responsibility to say thanks to everybody in this meeting. Patrick, thanks a lot for joining. Thanks a lot for your presentation. Yaroslav, thanks a lot for sharing your knowledge. Thanks a lot for sharing your paintings. Margarita, thanks a lot for organization. Patrick, just a kind request from my side to yours. Could you share the Discord channel link? I'm highly interested into joining. Yes. Так, Maybe. безперечно. Give me a moment. Так, одну хвилину дайте. А можна я ще спитаю? Давай, Міша. Yeah, may I Я ask хотів- just a question? Yes, sure. Я хотів спросити, в які ігри, звичайно, грають ці компанії Патріка. Да, теж цікаво. Patrick, there is a huge interest. What kind of games do you play when you see each other in Discord? So they play, well, geez, I'm not, this is more of those guys than me. So I know that I'm trying to get on it right now. I'm sorry, I'm stalling. I'm trying to find the. Так, грають трохи більше інші, не я менше в це граю, проте зараз розповім. Просто перепрошую, я намагаюся знайти, Патрік намагається знайти посилання на Discord, щоб ви приєдналися. But I know they play. I know they do a lot of first-person shooter games. I know they do have a Minecraft channel. Так, те, що я знаю стосовно ігор, вони грають в шутери від першого лиця, і знаю, що в них є окремо ще канал по Майнкрафту. Oh, I'm sorry. Let me see if I can get it. Так, перепрошую, зараз копіюю посилання. Я ще хочу сказати, що я не проти і ще такі, якщо буде у організаторів бажання, і ще проводити такі конференції, мені сподобалось. Yeah, maybe I just want to say also a thing that I'm really happy in case those kind of conferences and meetings are going to be held on a regular basis. I really enjoyed this meeting. Good. Я б теж хотів би ще одну конференцію, щоб добре підготуватись, щоб розказати про себе більше. Yes, so I also want to have more of those kind of meetings to tell more about myself and to prepare better. Yeah. So the first link I just put is for the younger guys. That's for about ages 9 to 14. And then this is the adult one. So the first one is for the younger guys. The second one is, the first one is monitored and we make sure there's not a lot of bad language. The second one is for the adults and it is open and free. Ось зверніть увагу, тут два посилання. Перше посилання – це для більш молодих хлопців віком від 8 до 14 років. Ми все-таки проводимо певний моніторинг, щоб там не було негативних слів, негативної мови. А ось друге посилання, воно вже для дорослих, і там немає жодного редагування і жодного моніторингу. I'm just looking too, they also, they set up, they have Twitch meetups, and also there's tips and tricks for living with muscular dystrophy on here. They have a channel about music. There's stuff about relationships, general things, sports, and movies and cinema as well. І що ви знайдете ще в цих Discord-каналах, це те, що зробили також окремо канал на Твічі, стріми на Твічі проводять, де дають поради стосовно життя з м'язовою дистрофією. І також є окремо спрямування про музику, де говорять і про музику. And let them know too, I do have, I will send an email to I will send an email to the organizers of this conference with more links and stuff that can help you network with people in the United States.
І також, що варто зазначити, я надішлю пізніше емейл організаторам з більшою кількістю посилань на різноманітні ресурси і різноманітні можливості для більшої комунікації з представниками в Сполучених Штатах. And thank you. I do have to go. I have another call, but thank you so much. And when you do this again, please, I'd love to come back. І знаєте, я дуже вам дякую. Я повинен наразі від'єднуватись. Мені потрібно на інший дзвінок переходити. Проте, якщо будете ще проводити такі зустрічі, обов'язково мене запрошуйте. Я із задоволенням приєднаюся, зазначає Патрік. Thank you, everybody. Дуже Дякую. дякую. До побачення. Yeah, thanks a lot, Patrick. Thanks a lot. See you. Yes, stay safe, everybody. We stand with you. Бережіть себе, ми з вами. До побачення. Усім дякую за конференцію. На цьому будемо вже закінчувати.